Ідемо далі. Чоловіка з пістолетом Макарова та набоями до нього затримали працівники поліції під Харковом. Правоохоронці на посту кемпінг у селищі Високий побачили підозрілий автомобіль з дніпровськими номерами та явними ознаками нещодавнього ДТП на бампері. Тож зупинили. Під час огляду виявили в автівці пістолет. Власник зброї, громадянин Грузії, тепер дає пояснення, навіщо їхав до Харкова зі зброєю. На посту кемпінг був встановлен автомобіль «Мерседес» дніпропетровської реєстрації з явними признаками ДТП. В ході спілкування з водієм, перевірки документів, звернули увагу, що пасажир «Мерседеса» нервничає. Був проведений візуальний досмотр і виявлено у пасажира пістолет.